На один іспит менше складатимуть кримські абітурієнти цього року. Держава скасувала екзамени з української літератури. Школярам на анексованій території складно знайти потрібні книжки українською мовою. Про це повідомила експерт з питань освіти, переселенка з Криму Валентина Потапова. Також з 2017 року юні кримчани, що не склали зовнішнє незалежне опитування чи невдоволені результатами свого тесту, можуть отримати документи про середню освіту в освітніх центрах Криму Країна та вступити до вишу за спрощеною схемою. В 16-му году у нас закончились ребята, у которых были свидетельства о базовом образовании за 9 класс украинского образца. Поэтому в этом году, учитывая, что вот появились ребята, которые физически не могут получить аттестат, потому что у них нет свидетельства, они сдают два этих экзамена в этих центрах и получают два образовательных документа за 9 класс и за 11 класс. На даний момент кримчани можуть скористатися квотою у 870 бюджетних навчальних місць. У випадку потреби квоту буде збільшена. Про це, каже Потапова, її запевнили чиновники Міносвіти.